Найбільш титулована команда в українському жіночому клубному волейболі «Хімік» з міста Южна невдало стартував у Кубку ЄКВ. Нагадаю, цей турнір є другим за значущістю після Ліги чемпіонів. Команда з Одещини вдома поступилася турецькому «Галатасараю» в першому матчі 1/16 фіналу Кубка ЄКВ. Южненський клуб зумів нав'язати боротьбу суперникові лише на старті матчу, а далі сам матч відбувався під диктовку суперника. «Галатасарай», де виділялася українська діагональна Олеся Рихлюк, яка здобула 21 очко, вирішальну перевагу здобув за рахунок більш ефективного нападу. Найкращим снайпером у складі «Хіміка» стала Юлія Бойко, яка набрала 14 очок. Матч-відповідь відбудеться 26 листопада в Стамбулі. Настраивались, знаем, что будут играть, но при этом, к сожалению, свои ошибки. То есть те, от кого хочется видеть немножко другую игру, к сожалению, вот сегодня не дали. То есть именно вот своими. То есть даже там набирая 16-17, сколько там, 18 очков, ну вот оно при, может, там 5-6 ошибок свойственных там для внутреннего чемпионата, не на этих играх. Не позволяет добиваться положительного результата. Для меня это особенное событие, и я получала удовольствие. Очень жаль, что не было зрителей, конечно. Но в любом случае, сыграть на родной земле впервые, мне было очень приятно.